Prepare grammar, unit 7. Present continuous for future. Теперішній тривалий час для позначення майбутньої дії. Ми часто використовуємо present continuous, щоб розповісти про дії, які відбуваються зараз або в даний момент. Tim's in the park. He's climbing a tree. Тім у парку. Він лізе на дерево. Ми також можемо використовувати present continuous, щоб розповісти про наші майбутні плани або домовленості. I'm meeting Julie later. We are playing tennis. Я зустрінуся з Джулією пізніше. Ми будемо грати у теніс. Коли ми використовуємо present continuous для вираження майбутнього, ми зазвичай вживаємо відповідні маркери часу, щоб показати, що ми говоримо про майбутнє, а не про зараз. Later – пізніше. On Monday morning – в понеділок вранці. At 6 p.m. tomorrow – о 6 годині вечора завтра. Та інші. We are learning how to ski. Ми вчимося, як кататися на лижах. We are learning how to ski next weekend. Ми будемо навчатися, як кататися на лижах на наступні вихідні. Positive sentences. Стверджувальна форма будується за такою схемою. На перше місце ми ставимо підмет. На другому місці йдуть допоміжні слова am, is або are. На третьому місці ми вживаємо дієслово-присудок, до якого додаємо інове закінчення, і далі йдуть другорядні члени речення. Am ми вживаємо тоді, коли дію виконую я. Is ми вживаємо тоді, коли дію виконує він, вона або воно. А ми вживаємо тоді, коли дію виконуємо ми, ти, ви або вони. Negative sentences. Заперечна форма будується за такою схемою. На перше місце ми ставимо підмет. На другому місці йдуть допоміжні слова am, is або are. На третьому місці вживається заперечна частка not. Далі йде дієслово-присудок, до якого ми додаємо інгове закінчення та другорядні члени речення. Ми будемо використовувати скорочену форму. Am not – скорочено am not. Is not – скорочено isn't. Are not – скорочено aren't. Questions. Питальна форма будується за такою схемою. На перше місце ми ставимо допоміжні слова am, is або are. На другому місці ми ставимо підмет. Далі йде дієслово-присудок, до якого ми додаємо інгове закінчення та другорядні члени речення. Short answers – короткі відповіді на запитання. У present continuous будуємо за такою схемою. На перше місце ставимо слово yes, після якого на письмі пишемо кому. Тоді йде підмет, виражений займенником, і допоміжне слово am або is або are, в залежності від того, хто у нас виконує дію. Заперечна відповідь починається слово no. На письмі після нього ми ставимо кому. Далі йде підмет, виражений займенником,
і допоміжне слово заперечною часткою not, або am not, або isn't, або aren't, в залежності від того, хто у нас виконує дію.